газові камери приходять. Тут будуть давити газом тих, хто не прививається від коронавірусу. У нас вже 15,5 кілометрів. Ну так, да, лівою, правою. Вроді правильно. Буфетно. Нормально таке заділили домі. Ендели, бля. Пиття горілки. А то не сиділось спокійно вдома, ні, Міша? Сів би свій закон, включив би ютубчик і дивився би, як чудаки ходять в лижні походи. Удобно собі з комфортом дивишся. А то ходиш тут, лазиш. І ти б і писав би коменти, да шо ви, да ви не шарите. Не повторяйте побачене в домашніх умовах. Але стрягає, я бачу там прям. Може йди по зайчим. Отут може по зайчим в округ піти. Ні, льод вроді такий крепкенький, мощний. Не йди через цей міш, там завжди саме слабке місце. Ти прям хочеш кадри сочні, да? Прям сочні кадри треба. Отут, да. А вон вліво, бачиш, я такий проходить. Там бобри знизу, мабуть, возмущаються, що ми їм зверху топчемо, мішаємо спати. Бобри прям так постригли всю рослинність.